Оперативна інформація станом на 6 ранку 9 червня щодо російського вторгнення. Розпочалася 106-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках противник активних дій не проводив. Обстановка суттєвих змін не зазнала. В рамках перевірки бойової готовності підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь відпрацьовується завдання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами умовного противника. На Сіверському напрямку ворог продовжує забезпечувати посилену охорону ділянки українсько-російського кордону та обстрілювати з мінометів цивільну інфраструктуру в прикордонних районах Чернігівської і Сумської областей. На Харківському напрямку ворог з метою підвищення стійкості оборони проводить інженерно-фортифікаційні обладнання позицій та мінування підступів. Для сковування дій Сил оборони України веде інтенсивні артилерійські обстріли наших підрозділів. Крім того, противник обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Старий Салтів, Руські та Черкаські Тишки, Коробочкіне, Асіївка, Чепіль та Уди. На Слов'янському напрямку зусилля противника зосереджені на підготовці до продовження наступу в напрямках населених пунктів Слов'янськ та Барвінкове. Ворог здійснив обстріли цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Дібрівне, Комишоваха та Курулька. Використовуючи результати вогневого ураження, окупанти проводили наступальні та штурмові дії поблизу Бородичного та Довгенького. Бойові дії тривають. На Донецькому напрямку ворог, окрім застосування артилерії вздовж лінії зіткнення, завдав ракетного удару в районі міста Краматорськ. На Лиманському напрямку активних дій противник не вів. Обстріляв Тетянівку, Пришип та Серебрянку. На Сєвєродонецькому напрямку ворог здійснив вогневий вплив на підрозділи наших військ із мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Привілля, Устинівка, Гірське та Катеринівка. По Тошківці окупанти завдали авіаудару та невдало провели штурм. У напрямку населеного пункту Катеринівка українські воїни також завдали противнику втрат. Ворог відійшов. Противник продовжує безуспішні пошуки слабких місць в обороні міста Сєвєродонецьк. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював позиції наших підрозділів зі ствольної та реактивної артилерії поблизу Комишувахи, Миколаївки, Берестового, Білогорівки, Семигір'я та Майорського. Завдав ракетно-авіаційних ударів по районах населених пунктів Верхньокам'янка, Золоте, Брестове, Слов'янськ та Нью-Йорк. Використовуючи результати вогневого впливу, противник веде штурмові дії в районі населених пунктів Роти, Миколаївка та Комишуваха. У попередніх боях на зазначеному напрямку українські захисники завдали окупантам значних втрат, і ворог змушений був вивести для відновлення боєздатності підрозділи 1-ї та 100-ї окремих мотострілецьких бригад 1-го армійського корпусу. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій противник не вів. З метою сковування дій наших підрозділів здійснював обстріли із артилерії та мінометів по лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку ворог застосував артилерію різних калібрів в районах населених пунктів Любимівка, Добрянка, Біла Криниця, Широке, Березнегувате, Благодатне, Любомирівка і Таврійське. З метою покращення тактичного положення ворог готується до форсування водних перешкод. Вів повітряну розвідку БПЛА. Планує посилити мотострілецькі підрозділи танковими ротами на Т-62. Додатково розгорнув підрозділи ствольної та реактивної артилерії, а також ТРК.У. За минулу добу захисниками та захисницями України на Донецькому та Луганському напрямках відбито 7 атак ворога. Знищено 3 танки, 2 броньовані машини та 4 одиниці автомобільної техніки противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 6 безпілотних літальних апаратів типу Орлан-10. За наявною інформацією, у бойових діях на території України особовий склад 15-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії Центрального військового округу зазнав суттєвих втрат. Орієнтовно 800 загиблими та близько 400 пораненими. Всього участь у бойових діях на території України брали приблизно 1800 військовослужбовців з числа бригади. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо, слава Україні!